Всім привіт! Сьогодні на огляді Avalon Corso, зібране на 1200-ваттному моторі від фірми Emxus. Механіка чимало стоїть. Колеса 4 дюйми, обода алюмінієві, гальма дискові. Пілочка з амортизацією, рама алюмінька. Зімний акумулятор на 13 ампер годин. Та контролер фірми Huawei. Все зроблено якісно, файно. Ручка газу половинчатого типу. Керується як мото. Перемикач Shimano. Ось такий вийшов. Цікавий, потужний фетбайк. Посилання на товар буде в описі або за телефоном. Звертайтесь.